Довбик забив дебютний гол за Жирону після передачі Цганкова. Новий клуб Маліновського. Ситуація навколо трансферу Луніна та травма Куртоа. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Extra Time. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Сьогодні трансферна сага Гаррі Кейна закінчилася. Мюнхенська Баварія презентувала гравця. Гаррі Кейн вибрав 9-й номер. Контракт підписаний до 2027 року. Нападник Баварії Гаррі Кейн прокоментував у соцмережах свій відхід із Тоттенхема. Важко підібрати слова для прощання з клубом та вболівальниками, які так багато для мене зробили у моїй кар'єрі. Ви назавжди у моєму серці. Дякую тобі, Тоттенхем, і дякую вболівальникам. Всім привіт! Я хочу першим повідомити вболівальникам Тоттенхема, що я покидаю клуб. Звичайно, зараз я охоплений емоціями. Сумно залишати клуб, де я провів майже 20 років свого життя. За цей час було безліч чудових моментів та спогадів. Дякую всім своїм товаришам по команді, всім тренерам, усім співробітникам клубу. У мене склалися теплі стосунки з багатьма людьми. І насамперед, дякую вам, уболівальники Тоттенхема. Весь цей час я грав для вас і робив усе можливе, щоб ви могли пишатися, щоб подарувати вам спогади, які, сподіваюсь, залишаться назавжди. Я відчув, що настав час йти. Я не хотів починати сезон, не вирішивши питання про майбутнє. Думаю, для нового тренера та гравців важливо зосередитися, щоб повернути Тоттенхем на вершину і боротися за трофеї. Я бажаю Енджу Постекоглу та хлопцям удачі. Я вболіватиму за вас, і я вірю, що ця команда здатна досягти успіху. Це повідомлення для вас, уболівальники Тоттенхема з усього світу. Для кожного, хто підтримував мене та мою сім'ю на цьому шляху. Ми ніколи не забудемо тих моментів, які пережили разом. Спасибі вам. Удачі, Тоттенхем. Я не кажу прощайте. Ніколи не знаю, що відбудеться в майбутньому. Я говорю дякую, скоро побачимося. Сказав Кейн в своїй промові. Футболіст французького Марселя Руслан Маліновський може продовжити кар'єру в англійській прем'єр-лізі. Про це повідомляє авторитетний журналіст Даніеле Лонго. За інформацією джерела, італійські Дженуа та Болоня вже ведуть перемовини з Марселем щодо трансферу Руслана Маліновського. Українцям також цікавиться клуб АПЛ, проте його назва не розголошується. У Маліновського в Марселі не вірять. Про це відкрито сказав головний тренер французів. Щодо Руслана Маліновського, то ми на нього не розраховуємо. Не виключено, що він залишить клуб. Я досп'я 5 липня і познайомився з більшою частиною команди приблизно 10-11 липня. Ми провели разом місяць, сказав тренер Марселя. За інформацією Лео Куіп, у Марселі серйозно невдоволені тим, що Руслан Маліновський досі не зміг повністю адаптуватись у Франції. Українець викликає серйозне роздратування в керівництва. Руслан Маліновський максимально близький до повернення на Апенінський півострів. За інформацією італійських ЗМІ, представники Дженуа вже не один день ведуть переговори з Марселем. Зокрема, Теленорд повідомляє, що агенти Маліновського мають прибути до Італії до 15 серпня, щоб прискорити обговорення всіх деталей контракту свого клієнта. Керівництво Грифонів має добрі стосунки з Марселем та оточенням гравця. Тож боси Дженуа вірять, що це допоможе саме їх клубу виграти конкуренцію за Маліновського в інших клубів, які реально зацікавлені в послугах українця. Раніше повідомлялося, що інтерес до Маліновського виявляє італійський Торіно, турецький Бешикташ та кілька клубів Саудовської Аравії. У складі Марселя українець провів 23 поєдинки, забивши 2 голи та зробивши одну результативну передачу. Трансфермаркет оцінює вартість ймовірного трансферу українця в 15 мільйонів євро. Мюнхенська Баварія веде перемовини з Челсі щодо оренди воротаря Кепи Аріса Балаги з правом викупу, повідомляє інсайдер Ніколас Кіра. Мюнхенці вже досягли принципової угоди з футболістом. Іспанець хоче продовжити кар'єру в Баварії. Раніше головний тренер Челсі Маурісіо Почеттіно заявив, що Кепа зараз трохи попереду в боротьбі за звання номер один у команді. Головний тренер Баварії Томас Тухель сказав, що клуб шукає воротаря, який має все для номера один, а потім зможе проковтнути гордість, коли Мануель Нойер повернеться. На відміну від Ніколас Кіру, футбольний інсайдер Фабріціо Романо повідомляє, що мадридський Реал домовився про трансфер Кепи.
За інформацією джерела, Реал та Челсі вже домовились про оренду Кепе Арісабалаги. Іспанець вже попрощався з одноклубниками та готовий до переїзду в Мадрид. Кепа грає за Челсі з літа 2018 року. Його придбали з Атлетіко Більбао за 80 мільйонів євро. Минулого сезону іспанець провів 39 матчів, з них 12 на 0, пропустив 45 м'ячів. А як ви думаєте, куди перейде Кепа? В Реал Мадрид чи все ж таки в Баварію? Чи, можливо, взагалі залишиться в Челсі? Напишіть в коментарі. Видання Foot Mercato повідомляє, що Челсі всерйоз розглядає варіант з підписанням 30-річного опорного півзахисника ПСЖ Марко Вераті після того, як провалився трансфер Мойсесо Кайседо з Брайтона. Паризький клуб давно натякав на те, що хоче позбутися хавбека цього літа. На нього активно претендували Баварія та Барселона. Проте до боротьби ще може включитися Челсі, розлючений після невдачі з Кайседо. 30-річний півзахисник, якого деякі експерти називають найкращим опорником у світі, має також спокусу вирушити до Саудовської Аравії, де він міг би виступати до завершення кар'єри в Аль-Хіялі, який зацікавлений у послугах гравця. Проте сам футболіст вважає за краще ще пограти в Європі на найвищому рівні. Станом на зараз Ліверпуль перебив ставку Челсі по Мойсесо Кайседо, але сам гравець хоче переходити до Челсі. Тож, незважаючи на інтерес Челсі до Вераті, скоріше всього вони не будуть покидати спроб підписати Кайседо. Голкіпер збірної України Андрій Лунін може вже наступного тижня змінити клуб. Травма Тібо Куртуа призвела до того, що Реал розпочав пошуки нового воротаря. Луніна не розглядають як основного гравця королівського клубу, повідомляє Марка. Контракт Андрія Луніна з мадридським Реалом діє до літа наступного року. Проте іспанський клуб не хоче продовжувати угоду з 24-річним футболістом. Українець хотів провести наступний сезон на Сантьяго Бернабео, проте цим планом може стати на заваді важка травма Тібо Куртуа. Новим клубом українського голкіпера може стати іспанська Севілья. Мадридський Реал цікавиться воротарем нервіонці в Ясіном Буну. Андрій Лунін може вирушити до Севільї на заміну марокканцю, причому в такому разі українця буде гарантоване місце в основі. 12 серпня відбувся матч першого туру Ла Ліги, в якому грали Реал Сосідад і Жирона. Український форвард Артем Довбик феєрично дебютував у складі нової команди. На 64-й хвилині українець вийшов замість Крістіана Стоані, а на 72-й зрівняв рахунок у матчі після передачі ще одного українця Віктора Циганкова. Це був дебютний матч українця в чемпіонаті Іспанії. Довбик і Циганков стали першими українцями, які на двох організували гол у Ла Лізі. Відео гола у вас на екрані. А як вам гол Довбика? Напишіть у коментарях. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!